А якщо далі ці організатори хочуть провести ще один, то має бути нове рішення суду. А в нас же як? Заборонити там з 5 по 25. Все. На якій підставі? Чому 25-го, на думку суду, буде якісь негативні наслідки від цього мирного масового заходу? Тобто, фактично, влада використовує суд для того, щоб унеможливити проведення таких мирних масових заходів, тому що влада боїться народу. Іншого, якби, пояснення просто немає. Да. Україна зараз живе за Конституцією 96-го року, повернулися ми до неї, але президент неодноразово казав, що хоче продовжити конституційну реформу. От питання, навіщо? Це знов під вибори 14-го року президентські? Ні, ну, справді, в Конституції 96-го року вже застаріла, її треба модернізувати, і це є очевидним, з цим погоджуються всі політичні сили там, і так далі. Багато хто погоджується, що це вона, тільки, як ніколи, відповідає українським реаліям? Да ні, ну, там дуже не відповідає вона українським реаліям давно вже. Бо це було в 96-му році, вже пройшло багато часу, після того багато що змінилося в світі. А Конституція, вона лишається такою, як була. На жаль, не було розвитку її на рівні прийняття конституційних законів, які б мали бути. От один приклад колега навів, це стосується свободи мирних зібрань. Але не було ж законів про Кабмін, про президента там, і так далі. Їх багато разів намагалися прийняти і не приймали. Тобто, а сьогодні це конституція стагнації. Її треба змінювати і постає питання, як саме це робити. Я вважаю, що це мало б робити... Це називають конституанта, конвент, конституційна асамблея. Тобто окремий орган з людей, які потім будуть у владі. Не парламент, а отакий орган. Там мають бути фахівці, безперечно, але не тільки фахівці. І оцей орган має виробити конституційний текст, він має пройти широке обговорення всенародне. І має бути ухвалений цією асамблеєю, а потім ухвалений на референдумі. От я вважаю, такий шлях був би найкращий, якщо взагалі ставити питання про зовсім нову конституцію. Якщо вносити зміни до чинної конституції, це може робити і парламент. Але мені важко собі уявити, як сьогодні можна ухвалити зміни до конституції, які справді потрібні в тій політичній ситуації, яка є сьогодні. Ну, я хотів би заперечити. І в цьому парламенті. Я хотів би заперечити трошки, тому що, на моє переконання, да, я погоджуюсь з Євгеном про те, що в Конституції 96-го року, за якою ми живемо, є певні прогалини, є певні суперечності, але сказати так, що вона повністю погана і тому терміново необхідно прийняти нову Конституцію, мені здається, це абсолютно не так. Головна проблема, на мій погляд, і з 96-го року, і раніше, полягає в тому, що конституційні норми просто не виконуються. Причому не виконуються і порушуються усіма, починаючи від верхівки влади, від президента, який своєчасно не підписує закони, не оприлюднює, який перебирає на себе ті повноваження, які Конституція йому не дає, який через свою парламентську більшість ухвалює закони, які фактично спотворюють сутність конституційного регулювання, а це все означає, що конституційні норми просто не працюють, тому що їх не хочуть виконувати ті, хто при владі. Прості громадяни, якщо вони бачать, що конституція не виконується, про те, що ми говорили вже про соціально-економічні права, і розуміючи, що вона в багатьох положеннях не може бути виконана, вони також розуміють, що конституція втрачає свій отой потенціал, ту свою регулятивну міць і те, на що вона спрямована. І відбувається просто от таке загальне усвідомлення, що конституція не працює. Якби конституція ця працювала, і будь-яка інша насправді, питання не в тому, які норми, гірші чи кращі. Питання в тому, як вони виконуються. Якби норми конституції реально діяли, хоча б там 50%, 70%, то люди вже усвідомили, що конституція – це дійсно цінність, яка є абсолютною, яка повинна всіх обмежувати, чи, вірніше, органи державної влади обмежувати, а громадянам надавати можливості діяти так, як вони хочуть, але не порушувати цьому, при цьому якихось прав інших людей. Тобто питання не в Конституції, хоч 50 разів її переписує, на мій погляд, якщо на сьогоднішній її не виконуватимуть. День, на мій погляд, на сьогоднішній день так, тому що треба формувати в людей правосвідомість і правову культуру, яка, це, до речі, не лише Конституція. Будь-який закон на сьогоднішній день практично те саме. Починаючи від правил дорожнього руху і закінчуючи самими головними законами там, про Кабінет міністрів. Коли був закон про Кабінет міністрів прийнятий, прийшов до влади президент Янукович, ми вже говорили в цій аудиторії про це.
Азаров, прем'єр-міністр, сказав, я не прем'єр-міністр, я перший міністр в кабінеті Януковича. Хоча це абсолютно не відповідало Конституції. Це друга, фактично, за значимості людина в державі заявила відкрито, що я не буду виконувати конституційну норму, я буду орієнтуватися на лідера своєї політичної сили. Це вам приклад того, що не проблема в тому, як написана Конституція, проблема в тому, як люди сприймають ті норми і хочуть вони чи не хочуть вони жити відповідно до букви і духу закону. Щодо всенародного обговорення, ця теза пролунала вже у цій студії, наскільки воно зараз потрібне? Адже, і знов-таки посилаюсь на дослідження, багато українців, наприклад, за президентську форму правління, але не підтримують чинного главу держави. Так само і з парламентом. Тобто люди просто не обізнані в цьому питанні. Ну, знаєте... Хай висловлюються ті, хто обізнані, ті, хто мають свою думку. Я вважаю, що це є абсолютно необхідним, таке обговорення. І воно має сенс насамперед тому, що воно стимулює соціальну динаміку, воно стимулює громадську думку, воно стимулює людей думати і розуміти те, що відбувається. Я нагадаю, у нас таке от справжнє обговорення тексту конституційного було в 93-му році. От тоді це було проведено дуже добре. Тоді було досить багато часу, багато виступів. Всі сесії всіх міськрад конституцію розглядали і висловлювалися з цього приводу. Зараз таке можливо, що нереально в наших реаліях? Це можна було б зробити. Один раз це можна повторити. Була б тільки на це політична воля і бажання це робити. І тоді люди прийшли висновку загалом, такий спільний був висновок суспільства, що конституційний текст, той проєкт, що запропонований, ну, є недобрим, його треба переписувати. І цю конституцію восени 93-го року цей проєкт відкинули. Ну, а те, що було потім, вже не було обговорення такого, як треба було б. Розумієте? Можливо, тоді просто люди були більш конституція активні. Конституція буде органічною тільки тоді, коли вона буде ухвалена саме людьми. Громадянським суспільством. От тільки тоді вона буде органічною. А не тоді, коли її згори спустять і скажуть, що от її треба виконувати. Ну, справа в тому, що я погоджуюсь про те, що Конституція була б дійсно ідеальною, якби була широка підтримка громадянського суспільства, але треба враховувати те, про що ми говорили, про що Євген говорив на початку передачі, про те, що це можливо лише в умовах політичної свободи, коли є багатоманітність думок, коли засоби масової інформації дозволяють всім зацікавленим донести до широкої аудиторії свою думку і в тому числі незгоду тими чи іншими положеннями. А якщо приймати до уваги те, які ми зараз маємо механізми впливу на громадську свідомість, то просто це широке обговорення може знову ж таки перетворитися на механізм легітимізації Конституції шляхом народу, але абсолютно не тієї, яка має підтримку в цього ж народу. Ну, знов таки, якщо буде нормальне обговорення, то це буде якраз один з тих механізмів, що стимулює розвиток політичної свободи насправді. Активність людей. Інакше не буває. Взагалі, держава робить з людьми те, що вони дають собою робити. Абсолютно все. Правильно. І це правило діє завжди і діє зараз. Розумієте? Політична свобода буде тоді, коли люди будуть її домагатися. Її вимагати від держави і цю свободу будуть охороняти, захищати. Це правильно, це має бути усвідомлено десь на рівні підсвідомості. І люди мають з цим звикнутися, як це невід'ємне від їх самих. Поки що, на жаль, в Україні цього немає. От тому проблема. Зараз ми от окреслили прорахунки за 20 років незалежності, але ж були досягнення. Які досягнення? Ну, були певні досягнення. От з усіх реформ, сказав Федір, що не було реформ. Одна реформа все ж таки була. Це зовнішнє незалежне оцінювання, яке було введено, яке зараз, на жаль, зіпсоване. Але його дуже легко в принципі, повернути обратно. Одне з досягнень, я вважаю, це створення сучасної банківської системи. Тут слід згадати Вадима Гетьмана, який був вбитий саме тому, що він був людиною принциповою і був справжнім державником, діяв виключно в інтересах держави, а не в інтересах Києва олігархічних. І, мабуть, це і було причиною його смерті. Але він і його команда, так би мовити, вони створили сучасну, модерну банківську систему в Україні, яка і досі вважається одною із найкращих у Європі. Це правда, це ми...
добре знаємо. Ну, можна згадати і інші досягнення, які у нас все ж таки окремі були. Я думаю, що Конституція насправді виконала головне своє призначення. Вона конституювала оту державу, яку ми сьогодні маємо. Я думаю, що в тому числі завдяки тексту і завдяки наявності цієї Конституції сьогодні Янукович не виправдовує ті довіри з боку росіян, які на нього покладалися, які думали, що він піде зразу в митний союз. Тобто ніхто не чекав, що Янукович буде себе так вести. В тому числі це і завдяки тому, що Конституція якби сцементувала певну вже і свідомість, певне світосприйняття України як дійсно суверенної незалежної держави, яка може самостійно проводити внутрішню, зовнішню політику і не має заглядати, як будуть на це дивитися ті чи інші сусіди. У своїй статті для видання «Дзеркало тижня» ви написали, що після президентських виборів 2010 року ми неначе повернулися на початок 2000-го. Хоча ось президент сказав, що шлях України тільки не починається. От наскільки от ви згодні з президентом? От починається? Можливо, дійсно починається? Ну, знаєте, кожен новий президент каже, що шлях України тільки починається. Якщо подивитися, то президент Кучма це казав. Що чекає Україна? І президент Ющенко це казав, і президент Янукович це каже зараз. Насправді цей шлях в Європу, як його описують, ну, він природний. Україна все ж таки є країною європейською, як би там не було, бідною, провінційною, неосвіченою, але все ж таки європейською за своєю суттю. І місце цієї країни, ну, в Європі, в якомусь там майбутньому, справді, у Європейському Союзі, так я гадаю. Але щоб цього досягти, щоб до цього дожити, треба багато що змінити в країні, в усіх в сферах життя її. Бо євроцінності – це не тільки єврозарплатня, це і ставлення до історії, до культури, до мистецтва, це ставлення до вільних людей. Взагалі, мій головний закид українській владі за ці 20 років, що вона лишила більшість людей в Україні бідними і неосвіченими. І це те, що гальмує український поступ дуже сильно і не дає йому розвиватися. Оця бідність має бути подолана, оскільки ну, нема ніде такого в світі, як у нас. Я маю на увазі світі, в світі західному, у Європі, у євроатлантичному світі, щоб була така розбіжність між бідними та багатими. То, яка є у нас. У нас навіть в державному апараті той коефіцієнт 60 між мінімальною та максимальною зарплатнею. У Західній Європі це коефіцієнт 4, і це записано у законі, у відкритому публічному акті. В Сполучених Штатах це коефіцієнт 5, а у нас 60. Ну, це ж ненормально. Федір Володимирович, чи коротко, ваша думка, що чекає Україна в правовому полі? Ну, я думаю, що ну, в правовому полі Україну чекає, на превеликий жаль, на сьогоднішній день я не можу сказати, що якісь такі явні зрушення, які можуть бути очевидними вже найближчим часом. Є багато, от, з точки зору політики, є багато загроз національній безпеці України, в тому числі енергетична загроза, хоча зараз наша влада заявляє про те, що вона там буде дискутувати з Росією відносно там ціни на газ. Насправді, за всі роки незалежності влада не зробила того, що повинна була зробити будь-яка нормальна влада. Диверсифікувати ці залежності України від зовнішнього світу. Тобто ми як залежали від Росії на 60% від газу і залежимо. Якщо вони нам перекриють цей газ, то Україна змушена буде якимось чином вже йти на поступки для тої ж Росії, тому що немає просто альтернативи. Тому це в свою чергу накладає на ті всі процеси, які будуть відбуватися внутрі держави. Але все ж таки я думаю, що Україна справиться, виживе і у нас буде все хорошо. Все добре. Дуже вам дякую. Нагадаю, гостями цієї студії були голова Харківської правозахисної групи Євген Захаров і експерт у галузі конституційного права, юрист Федір Веніславський. Дуже вам дякую. На все добре. І до зустрічі. До побачення. До побачення.